Так, ну я починаю, так? Доброго вечора. Значить, я сподіваюся, що вікна відчинили, бо працювати нам, скажіть, будь ласка, наскільки часу це розраховано, бо атмосфера уже така от тяжка і задушна, як в цілій країні, а як ми тут ще так годинки півтори поговоримо, то думаю, що буде ще тяжче. Значить, якщо якась... Немає кондиціонерів, так? Так, ну але це, але з другого боку це має свої позитиви, це спасибі, що у вас так багато, спасибі, що ви прийшли. Значить, коли ми домовлялися про цю зустріч із паном Дмитром, із Смолоскипом, спасибі, що відгукнулися і спасибі, що підтримали цю ідею. Я просто була дуже і дуже заведена от на тому, щоб Леонід Плющ саме з молодшою генерацією міг поговорити ось так очі в очі і відповісти на якісь можливі запитання. Тому що, як на мене, це... Одна сьогодні із найдраматичніших наших проблем, наслідки якої от ми якраз зараз і переживаємо увіч. Це втрата досвіду покоління опору 70-х-80-х років. От саме ці роки, оці от останні десятиліття радянського авторитаризму, вони виявилися найбільшою білою плямою в усій історії ХХ століття. У висліді сьогодні про період сталінізму і про боротьбу УПА ми знаємо більше, аніж знаємо про досвід, ось цей абсолютно який ще на пам'яті живого покоління, про досвід, який мав би увійти в наш арсенал інформаційного захисту насамперед і ширше беручи взагалі в розбудову нашого сьогоднішнього світогляду. Я маю на увазі молодшу генерацію. Це досвід покоління моїх батьків, досвід тут покоління пана Леоніда. І, власне, вперше мене це так запекло цієї зими. Це було ще в кінці січня, ну вже перша кров пролилася, вже, значить, були убиті Нігояни Жизнєвський, вже тітушки бігали по місту, і, значить, уже всі ми займалися тим, що намагалися якось допомогти схопленим, арештованим, значить, і так далі. От, і тоді мені зателефонувала дівчинка, активістка, і молода дівчина, ну тобто як молода, значить, ну десь от за віком уже покоління моїх дітей, так би мовити, от зателефонувала мені з питанням, чи я підпишу петицію на захист двох студентів театрального інституту, от яких там їх шестеро тоді схопили. От і двох із них не важко було звільнити, бо їм їхній художній керівник не підписав характеристику. Себто тих чотирьох, кому підписав характеристику, тих звільнили, а цим двом він не підписав характеристику. І я розумію, чому він не підписав, тому що в нього включився совковий рефлекс страху. Себто він блискавично натягнув на себе, чого ви аплодуєте. Це... Я про совковий рефлекс страху. Я не знаю цієї людини, я не пам'ятаю імені, ні, але в нього вмімкнулося. За те, що ви правильно сказали. В нього вмімкнулося, що це небезпечно, він не підписав характеристики, тобто до нього вернулися 70-ті роки.
От і відповідно, значить, активісти збирали підписи там у, значить, там провідних діячів літератури, науки, мистецтва, посольств, значить, представників там якихось іноземних організацій і так далі. Ну, в кого можна було, так би мовити, по цілому місту збирали. Звичайно, сказала я по телефону, розуміється, значить, я підпишу, яким чином, а я до вас приїду. А як ви приїдете? Я машиною приїду. Значить, ну і я там займаюся іншими речами, тобто сижу на комп'ютері, значить, і намагаюся там якось відповідно, значить, інформаційно будити західний світ, от який тоді вперто не хотів прокидатися. А година минає, дві години минає, десь, значить, уже 10-та година доходить, коли ця дівчинка нарешті приїздить. У мене вже руки трясуться, я її зустрічаю просто на порозі, от обіймаю і кажу: слухайте, ми тут вже перенервували, що ж ви сама їздите так от поночі і так далі. От, і так вийшло, що на цій хвилі от ми з нею, значить, просто посиділи на кухні десь так, ну, знаєте, для розрядки, значить, там випивши по 100 грамів коньяку, і обмінялися от якимись цими, знаєте, найбільш екзистенційними враженнями, те, про що тоді всі говорили. От, і вона мені каже: ви знаєте, от я от недавно читала, ну, в тому числі про цей рефлекс страху і про всі оці сюжети. І вона сказала: ви знаєте, я от недавно читала спогади Буковського, і я от, значить, впізнаю, от як воно все те саме і як воно повертається. І отут я, заломивши руки, сказала те, що потім вже говорила не раз публічно після того: діти дорогі, от вибачте, будь ласка, нас, ми вам нічого не розказали. Ми нічого не розказали вам із того самого от досвіду тих 70, отих темних, абсолютно, значить, асфальтом в нашій свідомості залитих 70-х, 80-х, які, ну, принаймні от для мого покоління, ще були от роками нашого дорослішання, студентства, і ми ці речі пам'ятаємо наживо. Тобто покоління ваших батьків це застало наживо, але ми направду думали, що це в минулому, що це закінчилося, що це от доба, знаєте, десь там от, значить, історія Троянської війни, і ми тільки тішилися і весь час казали, як добре, що наші діти цього не знають. Як добре, що наші діти нічого цього не знають, що для них це от минуле, яке, значить, десь там на рівні Другої світової чи Першої світової війни, вони ніяким чином себе з ним не асоціюють, і таким чином ми їх ні до чого не підготували. Архіви якраз по цьому періоду, значить, ну, я про це писала в музеї покинутих секретів, це дійсно правда, в 90-91 році якраз архіви КГБ УРСР нищилися саме по цьому періоду, по 70-х, 80-х роках. Себто це той період, який, де безпосередньо були документи, котрі засвідчували, як би це сказати так елегантно, термінами прибалтійських і чеських і польських люстрацій, співпрацю, значить, урядовців і посадовців із спецслужбами ворожої держави. Себто це той спадок, от стертий, витертий, замовчений, от який отримала, значить, після 91-го року незалежна Україна, і ми думали: добре, окей, значить, минуло, так би мовити, не вернеться. Ну, нібито от ми поховали, ми перегорнули цю сторінку. І при тому, що, звичайно, що ми розуміли, що поруч із нами росте, кріпне, потужніше і набухає нова реінкарнація Радянської імперії, яка є уже чисто імперією спецслужб. Держава, яка управляється ФСБ. Ну, ЧК, НКВД, МГБ, КГБ, ФСБ, розумієте, тут назва, лики міняються, значить, як у Протея, але суть лишається та сама. І що головне, тяглість історичного досвіду зберігається.
Тобто, на відміну від нас, котрі значить, не завжди розпитували своїх батьків, на відміну від наших дітей, котрим ми нічого не розказали, в тому відомстві, котре сьогодні висилає, значить, зелених чоловічків в Крим-Схід, і котре сьогодні, значить, уже відкрито проводить інтервенцію в Україну, от в тому відомстві з історичною пам'яттю і з збереженістю історичного досвіду від значить, доби, від початку заснування ЧК, от все насправді в порядку. Тобто там зберігаються всі підручники, там зберігаються всі ті старі методики, і всі ці методики, в принципі, і можна впізнати. Значить, на підставі тим, хто мав такий особистий досвід в радянський час, от мав особистий досвід із цим відомством, а оскільки воно було тотальним і управляло життям тотально, все, ну, згадую, як мені вже після закінчення університету сказав мій однокурсник, ти що, не знаєш, хто у нас на курсі стучав? Тобто відомо було, що в кожній компанії от є, де є там, ну скажімо так, більше трьох, в кожній студентській компанії там початку 80-х років. Ну, принаймні, от один, хто стучить, є, і тому треба було притримати язика або говорити от тільки вже в своєму перевіреному там вузькому колі, в своєму середовищі і так далі. От, якщо з цим досвідом от удавати, що його ніби не було, і в результаті тільки й дивуватися, а чому ж це ми от, значить, не Польща, і чому ми не Чехія, і чому ми от нібито незалежна країна, а тут виявляється, що, значить, от вони вже отут, вони прийшли, вони у нас під ліжком, і раптом виявляється, що ніяк кого опору от їм ніхто не ставить і невідомо, значить, якимось. Вони тут були, вони тут лишилися із тих самих от 70-х, 80-х і після того самого 91-го року. От і це є речі, котрі, в принципі, скажімо, сьогодні, от уже постфактум, уже коли це відбулося, от пояснювати молодшій генерації, ну от мені, наприклад, значить, якось трохи ніяково, тому що ну, мій особистий досвід, звичайно, він дуже обмежений, я ж кажу, це студентські роки ось цього самого брежнівського періоду. От, але принаймні от, для мене зв'язок із досвідом попереднього покоління, от, покоління пана Леоніда, от, для мене цей досвід от, виявився саме тепер от, цієї зими, от він виявився дійсно дуже актуальний, дуже запотребований. І я значить, оцінила зусилля мого покійного батька, який десь у 7-8 класі от, почав мене вчити читати газету «Правда». Так, прошу не сміятися. Значить, звичайно, що реакція була абсолютного відторгнення. І ну, хто реагував на радянську пропаганду, це все пропускалось повз вуха. Це був такий, знаєте, от ніби інформаційний сірий шум. От, це сприймалося все абсолютно іронічно. От, а тато мене вчив читати, вибирати. Тобто сприймалося як, і, до речі, цей рефлекс зберігся досі. Що, ну, зрозуміло, у нас все врут. От, значить, наша пропаганда совєтська, значить, от вона все брехня. От, а от відповідно за принципом протилежності, от все те, що на Заході, все те, що говорять західні голоси, от воно відповідно має бути правдою. Тобто люди взагалі схильні до біполярної картини світу. Дуже спрощеної, біполярної картини світу. Тут уже я би сказала, що все-таки десь в основі, значить, якась дихотомія підсвідома, дихотомія колективного несвідомого на добро і зло.
От вона все-таки зберігається, але ми її пробуємо проєктувати на реальність і далі локалізуємо. Ось тут добро, ось тут зло. Значить, якщо совєтська пропаганда, значить, це все от лож, звіздьож і так далі, от, то відповідно там все має бути правдою, а тато мене вчив читати газету «Правда», потім слухати західні голоси, порівнювати інформацію, тобто орієнтуватись не на того, хто говорить, а на те, що говориться. От вибирати якісь, аналізувати, вибирати інформацію звідти, звідти порівнювати от різні кути її висвітлення. І от на цьому вже, от отримавши, значить, таким чином ніби цю об'ємну картину 3D, тоді ще такого поняття зрозуміло не було, от, складати собі от якусь більш-менш, вчитися складати собі от якусь більш-менш адекватну картину подій. Одним словом, виробляти імунітет до інформаційних маніпуляцій. Тому що головний спосіб, яким управляють спецслужби, я повторюю ще раз, сьогоднішня Росія – це імперія спецслужб. Це достатньо унікальний, про це писали деякі російські інтелектуали, Піонтковський, якщо не помиляюся, Іларіонов. От, це достатньо унікальний, в принципі, от випадок в історії людства, імперія спецслужб. Спецслужби знають два головні шляхи управління, менеджменту управління суспільством. Це контроль за фінансами і контроль за інформацією. Про контроль за фінансами говорити не буду, бо тут некомпетентна. От, а от про контроль за інформацією от якраз ніби дуже і дуже хотілося просто закликати Смолоскип, можливо, ці зустрічі якось продовжить. Бо оцей досвід опиранню тоталітарному спецслужбівському контролю за інформацією, котрий сьогодні от уже став для нас явним, як інформаційна війна, котра ведеться проти України, і головним, значить, методом, так би мовити, здійснення ось цього контролю, от є спецоперації. Просто нічого іншого от вони не вміють. Реально, от у них все спецоперації. Спецоперації, тобто те, що здійснюється в режимі, значить, от якихось там прихованих провокацій, от чогось такого, щоб не зрозуміло було, що відбувається, от якісь ці тіньові сценарії, котрі реалізовуються, значить, чи в межах якихось, значить, вузьких спільнот, чи тепер уже в масштабі глобальному. І в цьому сенсі, от чим відрізняється для мене, от ми з паном Леонідом про це говорили, тут трошки, значить, наші точки зору тут не зовсім збігаються, бо різний досвід, різні покоління, різний досвід. Як на мене, те, що сьогодні от демонструє ФСБшна Росія, це в принципі от той самий досвід радянського КГБ, тільки помножений, от екстрапольований на колосальний масштаб і розмах, безпрецедентний в історії людства, сучасних інформаційних технологій. От сьогодні, так? Простіше кажучи, це от те саме брежнівське КГБ часів моєї зеленої юності, от, але з інтернетом. От, ну і не тільки з інтернетом, значить, із тотальним, справді тотальним оруелівським телебаченням, котре змотолошило, вижерло, значить, свідомість в межах їхньої власної країни. І те, яким чином відбувається екстраполяція цього досвіду на інші країни, ось це вже тема, мабуть, окремої розмови. Я буду вже трошки скорочуватися і підходити ближче до історії нашого знайомства з паном Леонідом.
От, але штука в тому, що інформаційна війна проти України, розумієте, от перед тим, як входять зелені чоловічки, інформаційна війна проти України провадилася не місяць, не рік. Почалася вона, знаєте, не з 1 березня, не з 30 листопада минулого року, не з літа минулого року. Почалася вона ні в року з 2000 року. Ось це от поступове захоплення от головних інформаційних плацдармів. Хто з старшого покоління пам'ятає 90-ті роки, не дасть збрехати. Знову таки, я трошки про це писала в музеї покинутих секретів в зв'язку з початком 2000-х, коли почалося зникнення от українського витіснення українського контенту з телебачення. І всі ці наші війни, от єдиним українським контентом лишився той, ну, українським, квазіукраїнським, ну, українським, так би мовити, за виробництвом і за змістом, той, який обслуговує український політичний клас. От українську так звану політичну еліту, от розмноження от всіх цих, значить, свобод слова, всіх цих ток-шоу, всіх цих політичних програм, от як така, ось, знаєте, ракова пухлина, от яка метастазувала і витіснила абсолютно повністю от з українського інформаційного простору образ суспільства, от того, чим живе країна. І всі, значить, крики от від 2000, впродовж нульових років і от до нинішнього часу, всі ці крики і зойки, значить, де українська музика в українському інформаційному просторі, як важко їй пробитися, і, значить, не кажучи там вже про FM-станції, де українська книжка, от були якісь книжкові програми, як вони згорталися, як вони зникали, де взагалі от український продукт, де якісь, значить, речі, я тим 90-ті роки були спроби навіть своїх серіалів, якийсь був такий милий, зворушливий Леся і Рома, який, значить, там всі дивилися і так далі. От, ну, в кожному разі були спроби робити своє телебачення. Значить, впродовж, починаючи від 2000 року, от пішли просто пачками оці закупки, тобто станом на сьогодні, от молода людина вже застає, от виключно, що там, ментов, значить, цих кадетів і всю абсолютно от російські пропагандистські серіали, от які створюють, які готують вас до образу позитивного чекіста, включно з голорифікацією, значить, з оцим от радянським ретро, теж масованим радянським ретро, коли це все закуповується, весь цей російський продукт. До речі, шансон цей самий от на FM, він теж сюди ж потрапляє. Тобто іде от масове опромінення очей, вух, свідомості і підсвідомості психологічною підготовкою до того, що зелений чоловічок, який ще тільки там за рогом, він дружній, хороший, позитивний, він кадет, він благородний мент, от він хто завгодно, але він дружній, ось цей самий от зелений чоловічок. Нас готували до приходу зелених чоловічків, готували інформаційно. І це дійсно попереднє, от справді, от як сьогодні вже можна так, озирнувшись, побачити, це дійсно дуже послідовна інформаційна війна. І я пам'ятаю, як мене вразило десь років 2 тому інтерв'ю, яке взяв хтось із наших журналістів у болгарського філософа Ангела Гранчарова. І, значить, там от ішлося щось про свободу слова, і Гранчаров сказав, що, ну, якщо от у вас тільки от останній рік там проблеми з свободою слова, бо проблеми з свободою слова для українських журналістів асоціювалися тоді виключно з проблемами каналу TVI, значить, оце от зрозуміло, от наїзд на якийсь телеканал, оце значить душать свободу слова. А Ангел Гранчаров відповідає, що якщо у вас тільки тепер почалися проблеми з свободою слова, то вам дуже добре живеться, тому що в нас у Болгарії путінізація ЗМІ почалася з 2000 року.
Взагалі з вами не погоджуюсь. Що ви зі мною не погоджуєтесь? Я переказую інтерв'ю болгарського філософа Ангела Гранчарова, який не один із європейських філософів, який докладно, просто дуже рекомендую знайти це інтерв'ю, де він пояснює, яким чином відбувалося, відбувався ось цей процес путінізації ЗМІ, путінізації інформаційного простору. Термін, до речі, путінізації ЗМІ належить, знов таки, не Гранчарову, він належить Паоло... комусь з італійських філософів, тому що Паоло Даркаїс, здається, якщо не помиляюсь, Паоло Даркаїс і Умберто Еко. Вони писали про ці сюжети на матеріалі, значить, як кейс-стадій, вони взяли Берлусконі. Берлусконі є одним з, все-таки, це вже сьогодні відомо, так, одним із таких найцінніших надбань Кремля серед європейських політиків, одним із таких от, значить, найбільш вдячних учнів Путіна, який дуже швидко освоїв оцю технологію управління суспільством через ЗМІ, от, через контроль за інформацією. От, і у Умберто Еко є, вийшла книжка, яку би дуже варто було от у нас перекласти. Значить, вийшла книжка під назвою «Turning back the clock», значить, повертаючи годинник назад, де він аналізує якраз ось цю, умовно кажучи, ну, путінізацію Італії під Берлусконі, як відкат назад, от до часів Холодної війни, порівнює з техніками і технологіями, які застосовувались тоді, зокрема, італійськими комуністами, от під радянським впливом на теренах Італії в італійській політиці. І тут ми плавно виходимо на іншу, до іншої, на іншу тему. Ще 5 хвилин. Ще 5 хвилин, так, і цей. Значить, тут ми плавно переходимо до іншої теми, себто до теми оцих нечищених авгієвих стаєнь уже не нашого простору пострадянського, а до цих нечищених авгієвих стаєнь Заходу. Тобто до теми колаборації західних інтелектуалів і західних політиків із радянським режимом, і сталінським, і післясталінським, яка аж до самих нульових років ніколи на Заході не піднімалася. Тобто там теж є свої от ці, знаєте, скелети в шафах, які от зараз почали вивалюватися, починають вивалюватися. От, і для мене оці, всі ці сюжети, от вони дуже емблематично якраз зведені докупи от в такий один от нервовий вузол у долі біографії і життєвому подвигові пана Леоніда Плюща. Значить, зараз, Льоня, я вас дуже прошу, закрийте вуха. От я зараз нарешті прилюдно скажу, як я вас люблю. Я знаю, що ви дуже не любите. Так, дуже не любите, значить, люблю, слухати. Люблю. Ну, але не публічно, так? Ось, але для мене, значить, те, що з новою незалежною українською державою щось не гаразд, я насправді, значить, зрозуміла, почала розуміти ще на початку 90-х, тоді, коли Леонід Плющ, значить, після років еміграції вирішив повернутися, зробив спробу таку, ну, питальну, так би мовити, от повернутися в незалежну Україну. От, і може потім самі скажете, якщо захочете, але, значить, йому тут було відмовлено от в дуже багатьох речах, і місця для нього тут не знайшлося. Переб'ю. Так. Просто Михайлина Коцюбинська, коли дізналася, тепер я можу той секрет видати, давай, що це вона, що я хочу повертатися, вона мені написала: «Льоню, не повертайтеся, ви тут нікому не потрібні».
Але там були інші сюжети. Там було питання квартири, там було питання пенсії, там було багато питань, які мали вирішуватися десь на державному рівні. Насправді я хочу сказати про інше. Значить, те, що я не знаю, скільки людей читали цю книжку, я переказувати її не буду. Значить, це один має, так, принаймні один має, так? От Леонід Плющ в «Карнавалі історії», котра нарешті вже, значить, за незалежної України вийшла також і українською мовою. Свого часу вона була перекладена там на цілу купу мов світу і десь у 80-ті роки от була одним із тих самих міжнародних бестселерів, який прискорив, зрештою, кінець СРСР. От для мене знов таки в мої от підліткові студентські роки, коли інформацію отримувано з західних голосів, ось ця історія, значить, з ув'язненням Леоніда Плюща, з усіма метарствами його родини, з тим, що людина, котру за її переконання і за відмову зректися цих переконань вкинули в психушку і там в Дніпропетровській психлікарні впродовж 4 років послідовно і системно убивали, от просто справді убивали нейролептиками, і вся ця історія, значить, на очах у родини, і вся ця одіссея дружини пана Леоніда Тетяни Житникової. Пані Тетяно, вітаю вас тут. Може, станьте, щоб вас побачили? Ні? І весь цей сюжет із тим, як от, значить, вдалося от їм достукатися, піднявши, значить, правозахисні, якось справді розкутурхавши через рефлексії французьких комуністів, от котрі вже тоді мали якісь там... Ну, троцкістів, добре. Троцкістів, так. Дві великі різниці, так. Ну, тобто, якби не згоди між троцкістами і комуністами у Франції... Ні, не треба. Так. Я не допущу. Так. Не змішувати, так? Ні, не змішувати. Ось, то, значить, всі ці правозахисні організації Заходу от не стали б на вуха, і в результаті цієї, значить, довгої затяжної одіссеї переговорів, значить, там Брежнєва з Фордом, чи як воно там було, і, значить, це все десь там на найвищих рівнях вирішувалося, от, і врешті вдалося вирвати Леоніда Плюща з лабет радянської пенітенціарної тюрми і перевезти його на Захід, і, значить, завдяки цьому він тут сьогодні з нами. От, і ця частина його, ну, ці його спогади в «Карнавалі історії», які спершу вийшли у Франції, потім, значить, ще в багатьох країнах. От, це, так би мовити, перша частина «Одіссеї», тому що за тим, слідом за тим, була ще друга частина, якої пан Леонід, значить, так і не написав. Це вже «Одіссея на Заході», і це вивчення, ну, пізнання от другої, так би мовити, сторони медалі і тих речей, котрі теж потрібні сьогодні нам, щоб позбутися ілюзій, знаєте, от тих самих от радянських ілюзій біполярного світу, що Запад нам поможе. І, значить, теж розуміти, розпізнавати, теж дивитися, не ділити світ не на схід і захід, не на Росію і Захід, а бачити добро і зло в різних географічних локаціях, але розуміти, що якісь механізми, які роблять діяльність от спецслужб, які уможливлюють постання тоталітарних імперій, чіпляючи от різні, чіпляючи своїх агентів впливу у вигляді чи то там точкових індивідів, чи то якихось більших політичних сил і так далі, що це є певна павутина зла, от яка обплутує світ і який сьогодні Україна волею історії має протиставитися і має протистояти.
І для мене, власне, от історія Леоніда Плюща, історія його родини, весь цей людський сюжет, от для мене це приклад такої, що так скажу, от індивідуальної революції гідності. От на прикладі одної людини і одної долі можна бачити, як людина, котра обстоює право бути собою, право на свою правду, право просто не зігнутись, не зламатись, не податися. Як ця людина може перемогти у тоталітарну павутину, де, здавалось би, абсолютно все, от весь світ проти тебе з усією його інформаційною потугою, з усією його індустрією масованої брехні, з усією його війною не тільки інформаційною, а й значно конкретнішою, абсолютно фізичною. Тут ці, я от сьогодні перечитала ще раз ці записи цих діалогів французьких адвокатів, які приїздили, і в чиновника Міністерства охорони здоров'я намагалися добитися, хто ж лікує Плюща, і чи можна з ним отримати зустріч. Ну, це абсолютно потрясаючий діалог, який майже слово в слово повторює, якщо ви бачили з кримських цих роликів, відео, де кримчани пробували там вступити в діалог з цими зеленими, з одним з цих зелених чоловічків, от якимсь, такої азіатської зовнішності, якимсь там якутом, чи бачили, так? От і відповіді йдуть абсолютно по тій самій схемі. Тобто чиновник, 75-го року, чиновник міністерства, заступник міністра охорони здоров'я УРСР, абсолютно точнісінько, тими самими словами, тими самими фразами. От тільки єдине, чого бракувало, це те, що той сказав: ви що, телевізор не смотрите? А ви за чим здесь? А ви що, телевізор не смотрите? Оце хіба що єдине, і апеляція до цього самого от великого брата, котрий дивиться з телевізора і котрий все контролює, вона якраз уже є атрибутом тоталітаризму інформаційної доби. От тому, коли виявилося, що Леонід Плющ з його досвідом от в незалежній Україні от нікому не потрібен, ніби його тут ніхто не чекає, то для мене це був перший знак, що щось не гаразд і щось не те. Тому що якраз він мав би на початку 90-х повернутися, і він мав би допомогти будувати нову Україну, і він мав би ділитися тим досвідом от 70-х, своїм досвідом 70-х, 80-х років, тим самим досвідом отієї революції гідності. Але можна зрозуміти, чому цього не відбулося. Тому що всі ті люди, які були винні в злочині, а це був дійсно злочин послідовного убивства живої і думаючої людини, засобами всієї репресивної машини і медицини в тому числі, ніхто не був покараний. Так само, як сьогодні маємо, розумієте, говоримо про Небесну Сотню, але досі ніхто не покараний, досі ніхто не знайдений. Досі не знайдений той, хто стріляв. Невідомо, куди зникли ті, котрі віддавали накази і так далі, і так далі. Тому що не були покарані. Ось тому, що лишилися непокарані. Непокаране зло продовжує розростатися. Непокаране зло метастазує. Непокаране зло і забута нами, вся та історія того етапу імперії, радянського етапу, вона уможливила розріст від 2000 року, від приходу цього самого сірого підполковника чи полковника КГБ до влади територіально одній з найбільших країн світу, яка є власником абсолютно
позірно здавалося, безмежних енергетичних ресурсів якраз в той період, коли нафта і газ стоять як ніколи високо, а значить, відповідно, як хочу, так і барачу, гроші безмежні течуть, пливуть повним потоком. От, і відповідно, ось цей самий от метастаз, ось ця ФСБшна імперія, як якось цей от уже крайня от така от летальна форма імперії радянської, вона є наслідком того, що ми в 91-му році, ми, я маю на увазі, значить, не українські інтелектуали і не Україна, а в принципі от весь, що називається, цивілізований світ, ми перегорнули сторінку і удали, що цього не буде, давайте починаємо спочатку, давайте починаємо з нуля. Та всі невивчені уроки історії потім доводиться одробляти, і одробляти значно тяжчою ціною. Тому я страшенно, на цьому я замикаюся. Далі моя функція буде тільки запитальна. І тому я страшенно щаслива, що Леонід Плющ сьогодні тут з нами, сьогодні в Києві. Спасибі, що прийшли, і спасибі, що приїхали. От і сподіваюся, що відповість на всі ваші запитання, а я їх маю ще цілий список до нього. Значить, Льоня, чи ми починаємо з запитань, чи ви починаєте прямо з як хочете? Ви затопнули так багато. Давайте. Що це катастрофа. Катастрофа. Ну добре, тоді просто добре. Немає. Тоді я передаю вам мікрофон, так? Ні, дуже добре. Так? Найбільш важливе те, що ви сказали, що це було революція гідності одної людини. Я не кажу про себе. Взагалі, що таке дисидентський рух? Це були одиниці. В Радянському Союзі з масової людини виповзали, народжувалися особистості. Не можна сказати, що не було раніше особистості. Це було часто недобитки. Ми мали щастя зустрітися з такими недобитками ще з 20-х років, до революційної пори. Наприклад, Авдієва Ірина Дмитрівна, акторка театру Курбаса, для нас вона зіграла дуже велику роль. Суровцева Надія Віталіївна. Ну і я можу перерахувати багато кого. Але ми, наше покоління, це було народження особистості. І коли ця особистість народилася в хрущовський час, а потім її почали знову заштовхувати в масову людину, отут вже піднялася проблема гідності. Я людина чи не людина? Це був спротив. І для мене, і тоді тільки почала народжуватися нація. І зараз вона народжується, може задовго народжується, це вже 20-70 років вона народжується. Їй все не дають народитися. І, ну скажімо, оці дві революції, ну фактично три революції, які проминули, це просто кожен, хто дивиться на ці революції, бачить, що стається якесь чудо. Чудом була помаранчева революція, чудом тепер є Майдан. І дуже важливий ще такий момент для мене особисто. Коли дивишся, громада Майдану набагато вище за своїм духовним рівнем, ніж політичні керівники. І просто жахливо думати, а невже знову ці керівники здадуть людей, здадуть свій народ, який набагато вищий за них. І це фактично трапилося з помаранчевою революцією. Ми від'їжджали звідси в 2007 році, в 2008 році. І мені було страшно, бо я побачив, я зустрічався з студентами, дуже симпатичними студентами, взагалі з молоддю,
старшим поколінням. І бачив, що наростає зневіра. І було відчуття, що все Ющенка і Тимошенка здали вже Україну. І вона знову віддається на поталу Москві. Таке було відчуття в 7-8 році. У молоді була просто зневіра. Весь той ентузіазм, чи пасіонарість, як тепер люблять говорити, це зникає і просто скептицизм, зневіра і, на жаль, навіть цинізм. Все, капут. Як тільки ми перестаємо вірити в себе, то ну, ми стаємо якимись хробачками. Тому я просто закликаю, якщо у нас є якийсь досвід дисидентства, то це досвід відстоювання твоєї особистості. Спасибі, рада. Рада, що ми тут погодилися. Але я би вас хотіла трошки розкрутити на тему, може, прагматичнішу, це на технологію відстоювання своєї особистості. Я знаю, що ви писали там психологічні методи допиту, статтю про, як це називалося, поправте мене, психологічні методи допиту чи щось там іще. Ну, в кожному разі ось ці речі, я поясню, може, трошки... Трошки на прикладах вже з нашого часу. Я знаю, що ви стежите активно по інтернету за всім тим, що відбувається в Україні. Ось ці от в цілому цьому процесі, от умовно кажучи, путінізації українського інформаційного простору, значить, моя персональна зона чутливості – це маніпуляція словами. Тобто, коли скидаються от якісь терміни і поняття, і вони приймаються, вони от негайно біжать, як вогонь по соломі, і люди їх повторюють нерефлексивно, не розуміючи, що вони от уже в пастці. Тобто, раз ти поприймаєш цей термін і повторюєш, кілька років тому от я в усіх інтерв'ю тупо і настійно, значить, тоді, коли перед виборами от до цього самого Бога спасає мого нинішнього парламенту, весь час звучало просто усіх ЗМІ, от, значить, письменники йдуть в політику, інтелектуали йдуть в політику. Я лізла на стінку, я казала, хвилиночку, значить, що, значить, ідуть в політику, не в політику, а у владу, вибачте. Значить, балотуються ніби в парламент, тут згоджуються, там, що вони йдуть в політику. Передбачається таким слововжитком, що політика – це тільки там, де влада. Тоді, як це абсолютно неправда. Це політика, це взагалі метод управління, спосіб управління суспільством в інтересах цього самого суспільства на всіх рівнях, починаючи, даруйте, от від житлового кооперативу, це теж політика, він теж створює свою політику. Будь-яка громадська організація, вона теж проводить свою політику. От і ми тут зараз теж проводимо певну інформаційну політику, і Смолоскип теж проводить певну свою політику і так далі. Можна говорити про там різні от політичні інтереси от різних груп, як вони це все безмежно складно і безмірно складно, алгебраїчними рівняннями просто так не описується в межах цілого суспільства. Але говорити, що ототожнювати політику тільки з зоною влади, це означає, вибачайте, що вам всім остальним лежать і не висовуватися. А влада – це закритий клуб, аутичний. І сьогодні вже, слава Богу, після того, як громадський сектор Майдану ще в грудні, січні озвучив, по-моєму, Ігор Луценко перший це сказав, що громадським активістам, яких поставлено було там займатися, різати бутерброди, умовно кажучи, от до прийняття рішень,
от які приймалися кулуарно в штабі, в цьому самому штабі спротиву, повного складу якого ніколи не було, так і ніколи не було озвучено, щоб потрапити громадському активістові, проникнути от в політику, завважте, тобто туди, де приймаються рішення от державно важливого характеру, загальнонаціонального характеру, туди, де, коротше кажучи, є закритий клуб, в який, щоби потрапити, от треба внесок у 2,5 мільйони. Тобто комусь от, що значить, внесок у 2,5 мільйони. Це не прозорість влади, це недоступність влади. Значить, раз є внесок в 2,5 мільйони для того, щоб зареєструватися на виборах, це означає, що хтось ці 2,5 мільйони платить. Значить, людина, яка відповідно стає, от іде кандидатом там, чи виграє, чи програє, вона вже кому-то должна. За визначенням. Тобто нею хтось її хтось купив і нею хтось управляє. Звітності про прозорість коштів немає. Значить, кампанії фінансуються не з бюджету, як це відбувається в старих демократіях. Ну, коротше кажучи, це такі елементарні політологічні речі, це називається rigged democracy по-англійськи. От. І елементарна підміна понять. Письменники йдуть в політику. Стоп. А значить, що політика це тільки домена у цього самого закритого клубу, в якому 20 років тасуються ті самі обличчя, ті самі імена, і ну, в крайньому разі приходять їхні там дочки, коханки, коханці. От, і, але клуб-то закритий. Клуб-то по-візантійському закритий, це все одно феодальна структура, це радянська структура, це радянська номенклатура. Це оруелівська внутрішня партія, куди, значить, от удавати, що вільні вибори, не вільні ці вибори, не вільні, тому що, значить, аутичний клуб, закритий клуб окремо, а ціле суспільство окремо, і вони за склом. Ну, і тому... Значить, говоріть правду, письменники йдуть не в політику, а у владу. Ну, це як один приклад. Значить, сьогодні так само розмахують словом люстрація. Значить, я перепрошую, абсолютно без адекватного значення терміну. Закону про люстрацію немає. На яких підставах це має відбуватися? Значить, якісь відбуваються чисто медійні вкиди, чисто медійні фейки. Ну, даруйте, значить, люстрація це зовсім не тоді, коли загін незрозумілих от людей у камуфляжі десь там от вдирається в офіс до якогось одіозного там чи не одіозного бізнесмена. Вибачте, це не люстрація. Люстрація це не допуск до державних посад людей, які, значить, чия колаборація з інституціями ворожими цієї державі є законодавчо доведеною. Значить, не треба винаходити велосипеда. Це є, це було, є прецеденти і так далі, і так далі. Нам вкидають слово, термін підхоплюється, це оруелівська новомова. От теж, це теж один із методів тоталітарного такого от управління. От, потім ще, значить, коли сьогодні оцей самий теж дискурс і ЗМІ це повторюють, і політики це повторюють, сепаратисти. Історики кажуть, хвилиночку, це не сепаратисти, це диверсанти. А сепаратисти, терористи, абсолютно справедливо. Диверсанти, терористи, але не сепаратисти. А сепаратисти, люди, які з цими самими от відверто сепаратистськими закликами виступали, у нас в цей час реєструються кандидатами в президенти. Значить, і отримують ефірний час у прайм-таймі, тобто Добкін і Царьов, ось так, ось це реальні сепаратисти. Сепаратисти, які мали би не виступати на телевізії, а давати покази в прокуратурі. Тобто відбувається оце вивертання і перевертання реальності, відбуваються оці поняття, ну, на рівні понять і термінів от відбувається підміна реалій, вкидання тих самих фейків, димової завіси, це так само інформаційна війна. Це так само інформаційна війна, яка підтримується, ну, в принципі, от речі, які треба контролювати, які не професіоналові контролювати важко. Як колись говорив мені один московський журналіст, ну, що, в принципі, да, доказано, от, значить, що 70% людей, вони от повторяють то, що слышали.
Тобто вони не продукують мову, не виробляють мову, а вони повторюють готові мовні зразки. Ну, зрозуміло, позичають мовні зразки, позичають насамперед із ЗМІ. Значить, і таким чином, позичаючи це, ви вже стаєте несвідомо для себе предметом маніпуляцій. Тобто це як один із прикладів, от я би, коли ваша ласка, хотіла би почути так. Я би хотіла почути, як ви боронилися, значить, спробами маніпуляцій на рівні індивідуального досвіду, тому що те, що ви кажете, так, от індивідуальний досвід, а сьогодні це все от в масовому масштабі, і те, що ви тоді переживали, от як індивіди, як одиниці самотою, сьогодні переживає весь народ, ще не усвідомивши себе єдиним цілим. Чому я назвав свої, я не можу сказати, що це свідчення, це спроба підмінити художній твір, я не вмію писати, як письменник. Вмієте. В карнавалі історія. Чому карнавал? Колись перший маляр, який малював обкладинку, мені зробив квіточки. Квіточки навколо зробив. Ну, я запротестував. Тоді він квіточки замінив колючим дротом, я теж протестував проти цього. Це карнавал в розумінні Бахтіна. І ми жили в цьому карнавалі історії. Я був, наприклад, я був марксист. Ну, вірив в марксизм, і навіть в товариша Леніна. Добре. В товариша Леніна вірив і так далі. Мене брали, мене карали за антирадянщину. І я бачив, один з тих, хто зі мною говорив, з партійних діячів, він мені особисто говорив, та який комунізм, перестань дурне валяти. Тобто вони дуже добре розуміли, що це все ідіотизм. Так що це маски були. І ми розкривали ці маски. І головне для нас було те, щоб пробиватися скрізь суцільну брехню історії, яку ми не знали. Ми просто не знали. Колись Оксана Забужко писала про те, що одна з наших головних вад – це історичне безпам'ятство. І я наведу такий приклад, який мені недавно вдарив на Майдані. Іду, тут портрет Чорновола, тут портрети, фотографії Небесної Сотні, потім Майдан, і йдемо далі. Раптово панно присвячене Берднику. Ну, навряд чи хто знає зараз, хто такий Бердник. Знає. Олексій Бердник. Олець Бердник. Я з ним навіть колись дружив свій час. Він був членом української хельсінської групи. Але в 84-му році в третьому році покаявся. І сказав, що наша група працює на американську розвідку. Потім був фільм, ганебний фільм «Ані предали родину», кегебівський фільм, де там про Сахарова було, про євреїв, сіоністів, багато всякого свинства було. І був Бердник. Коли вже Україна зраджує, то він зраджує з якимось пафосом. Чого нема нормально у росіян, у євреїв, все інше. Тут сидить бандурист над Дніпром, щось наспівує, а Бердник розповідає, які ми співпрацівники американської розвідки. Це було ганебно. Потім Бердник створив так звану Українську Духовну Республіку, пішов до дашбогівців, ну, всякі такі інші речі. І це дашбогівці фактично це панно поставили. І було написано «Небесна Україна». Значить, маємо Небесну Сотню і маємо Небесну Україну поряд. Це жахливий фальсифікат, це таке безчестя. Я не хочу кидати Бердника каміння, його зламали, він двічі сидів при Сталіні. Але не треба його ставити поряд Небесної Сотні. Це фальсифікат, це симулякр, це маска.
І, на жаль, уже на Небесній Сотні, уже на Майдані паразитують всілякі сили – фінансові, політичні, державні, кегебівські, які завгодно. І це жахливо. Звертаю увагу щодо карнавальності ще такі елементи. Вкидається в очі, що таке антимайдан? Це пародія на Майдан. Це щось? Це вторинне, штучне, видумане, фальсифіковане. І жахливо, якщо оцей закони антимайдани переходять в сам Майдан, в майданність. Тепер починається війна. Знову ж таки дивна, химерна війна, божевільна, абсурдна війна. Путін знущається над всім світом. Відверто бреше, але не дуже навіть маскуючи свою брехню. Він знущається над людьми. Оцей клоун Жириновський дуже гарно відбиває його сутність. Це просто паяц, блазень. Але в порівнянні з ним, хто такий Путін? Теж фактично блазень. Він грає ролю кого? Сталіна? В якійсь мірі Гітлера, в якійсь мірі імператора, в якійсь мірі. Це ж жахлива пародія. Причому, якщо раніше на КГБ була маска комунізму, то тепер щось страшніше. Гестапо, яке прийшло до влади і каже, що я демократизую країну. Що жахливе. І для мене особливий жах не в тому, що народ вірить. Йому. Ми не знаємо, який відсоток народу вірить йому. А те, що навіть такі люди, як Солженіцин, раптово повірили Путіну. Коли я дізнався про компліменти Солженіцина Путіну, я здивувався. Людина, яка все своє життя поклала на розкриття сутності КГБ, раптово саме тоді, коли КГБ очолила державу, саме тоді вона погодилася з ним. Це було жахливо. Тобто ми все ще маємо справу з тим самим диявольським водевіллям. Бо карнавал – це, зокрема, і диявольський водевіллі Достоєвського. І зараз це реалізується. Як нам жити в цьому божевіллі? Коли я був божевільний, я часто думав над цим. По-перше, у мене нема гарантії, що я справді не божевільний. Ніхто з нас не може собі поставити діагноз. Але я бачив цих покидьків лікарів, що вони витворяють. Ну, я один епізод наведу. Мене зразу попередили про те, що одна з лікарок любить, ну так трошки показувати себе, трошки екзибіціоністка. Вона навмисно сідає проти тебе, а чоловіки починають дуріти і заглядати в спідницю. А вона так нахабно посміхається і тебе допитує. Ну, я знайшов вихід з положення. Бо я трошки вивчав психологію, я почав з нею говорити. А у неї був великий комплекс інтелектуальної меншовартості. Жіночої меншовартості і інтелектуальної меншовартості. Я починав з нею говорити про Фройда. А в ті часи це було дивно, це було супер інтелектуально. І вона бачила, що я її поважаю. Так що я підняв планку сексуальності і не піддавався на її ігри. Ну, таке... І ти весь час тоді відчував, ти попав в атмосферу абсурду. В цьому абсурді ми зараз знаходимося. Чи вдасться зараз Україні вилізти з цього абсурду? Я думаю, це залежить від кожного з нас. І залежить від сутності Майдану. Я не знаю, наскільки вона організована зараз, бо таке враження, що попередня самоорганізація зараз поступово зникає. Але це єдина надія, що можна впливати на цей уряд,
досить бездарний уряд. Те, що вони зараз виробляють з спротивом путінської війни, просто дивно. Не знаєте, що би дуже хотілося, от, щоб ви трошки розповіли більше. Це те, що ви не писали в «Карнавалі», це, власне, ваш досвід із французькими політиками і інтелектуалами. І оці більш витончені форми колаборації, які ви побачили там, от в тому «Карнавалі», які для сьогоднішнього, ну, спеціально для молоді, може, не завжди видимі, але менш видимі. Бо, знаєте, здається, ну, путаєм туризм з еміграцією, знаєте, от здається, що там все цивілізовано, і що там все за правилами, розумієте. І тому от якісь сюжети, значить, із вашої участі в тамтешньому політичному житті, от коли ваша ласка. Мене трошки... Розкажіть, як вам Фуко за пивом бігав, бо для мене після вашої розповіді це... Для мене після того, як ви це розповідали, от для мене він лишився якоюсь такою от єдиною, можна сказати, світлою постаттю на тлі оцих наскрізь продажних французьких інтелектуалів того покоління. Не наскрізь, я протестую, не наскрізь продажних, все-таки. Ні. Ну, трошки нас, мене особисто врятувало, коли ми приїхали, від розчарування, те, що я залишався марксистом в перші роки і соціалістом, яким і залишився, лівим. Так що ми попали зразу в ліве оточення, і коли зустрічалися з усяким політичним свинством, то якось, ну, ми це чекали. Не було такого. Не було розчарування, бо не було очарування. Потім ми вже почали розбиратися в владах лівих і правих. І вже побачили різницю між лівим і правим. Ліві нас, саме тому, що нас врятували, мотором був математик-троцькіст, який організував всю акцію підтримки і порятунку. Дуже чесна людина. Але чому вони саме мене вибрали? Бо прочитали, що я марксист. І якось їм дуже хотілося саме от марксистів нормально рятувати. А їх підтримали соціалісти, потім підтримали профспілки. І це було справді фантастичний захід. Фактично всі профспілки захищали. Ви об'єднали Францію? Принаймні ту ліву. Ліву. І в Італії теж було дуже, в Турині, здається, було дуже смішно. Не підписала тільки фашистська партія, ну, на мій захист. І не тому, що вони не хотіли підписувати, бо підписали комуністи. І вони принципово відмовилися. І тиск був настільки великий, що навіть Жескар Дестен зробив запрошення на нас. Я про це, між іншим, не знав. Жескар Дестен, прийди під сінь кремлівських стін, це от те, що я пам'ятаю. Я думаю, що молодша генерація позиції Жескара Дестена в дейтанті вже не пам'ятає, тому кілька слів прокоментуйте, чому навіть Жескар Дестен. Ні, ну, як всі західні політики, він грався в детант, він грався в... Бо в чому була тактика Брежнєва? Брежневу нічим було торгувати. Просто нічим. Вже економіка радянська була, ну, майже на нулі. Він торгував страхом. Він весь час показував кулак, а я роблю так, у нас атомна бомба. І Захід намагався по-всякому вмилостивити. Був ще один момент. Я трошки відхилюся від того, що я попередньо хотів говорити. Я говорив з американським сенатором, одним, ну, умовно кажучи, лівим. І сказав, чому Америка не підтримує, ну, національні рухи. Вам же вигідно, коли ця імперія розвалиться. Він сказав, ні, ви не розумієте нас. Поки це страшне чудисько отако ледве стоїть, це нам не конкурент. Нам не потрібен конкурент.
Тому ми не хочемо розвалу. Буковський дістав деякі матеріали про переговори з Горбачова і Мітерана. Виявилося, що він теж не хоче розвалу. Він не підтримував національний рух. Фактично весь Захід не хотів... Незалежної України. Ну, щоб розвалювався Радянський Союз. По різним мотивам. Так само, я пам'ятаю, говорив з правими політиками Франції. Теж казав, а для чого ви продаєте їм хліб? Ви ж розумієте, ви продаєте їм хліб. Вони не розв'язують свої колготні проблеми. І всі ці гроші на озброєння йдуть. Чому ви це робите? Ви озброюєте ворога проти самих себе. Ну нічого, це не страшно. Нам гірше буде, коли Росія стане, почне займатися своїми справами, і це буде конкурент в сільському господарстві. Повертаюся до лівих і правих, як вони, ну, умовно кажучи, купляли. Одного разу припадково получилося так, що я зустрівся з міністром пошти правим. І це був, ну добре, це був такий смішний цирк. Увірвалося телебачення, я не знав, чого вони увірвалися разом з цим міністром пошти і зробили псевдодіалог. Потім виявилося... Між вами і міністром пошти? Так. Виявилося, що для чого він боровся стати мером Ліля, а мером Ліля був соціаліст. І це була... Ну, він демонстрував, що вони за права людини, і я з ним. Це мені було незрозуміло абсолютно. Потім я це зрозумів. І... Тобто це називається «вас поюзали». Ну, це що за цим словом я відчуваю щось інше. Ну, це трошки є. Справді. Мер Ліля, соціаліст, мені ніколи не простив цього. І він мене не питав, я не міг пояснювати, що мене просто обдурили, поюзали, як ви сказали. А той мене потім питає, ну, чим я вам можу допомогти? Хочете безкоштовний телефон? Ви можете говорити абсолютно безкоштовно. Тобто це купляв. Дзвонить син Джискара Дестена. Це перший, буквально, там, це перший місяць було. Там була боротьба між двома правими партіями. Дзвонить і ось я знаю, що Ширак проти вас виступив, це не гідно. Ось буде конференція нашого, так сказати, комсомола Жискарівського. Ви можете виступити проти Ширака і всяке те інше. Ну, на це я відповідав, що мені заборонено законом втручатися в внутрішню політику у Францію і не хочу. Тоді він зрозумів, що треба з жінкою говорити на матеріальні теми. І він сказав, що він може нам забезпечити квартиру. А з лівим було гірше. Коли я палаюся з троцькістами, тими, хто мене врятував. І в якійсь мірі соціалістами, то раптово вони нам дали дуже розкішну квартиру. Перші місяці проспілки дали дуже, ну, розкішну. І я протестував, казав, нам не треба таку велику квартиру, все інше. Вони казали, ні, нічого, це наші проспілки вам дають. Коли я з ними посварився, раптово вони повідомляють, що ми мусимо заплатити за ті місяці, які ми тут жили. І це вже шантаж був. Звідки ми гроші візьмемо? Ну і тоді довелося їх шантажувати. А в такому разі я перед пресою, я виступлю перед журналістами і скажу, що мене ліві шантажують. І вони заспокоїлися, сказали, що я не зрозумів правильно, все таке інше. Отака різниця.
Але треба сказати, переважно нас в ті часи, я кажу, нас, дисидентів, підтримували ліві. Коли Брежнєв приїхав, нам всім було заборонено виступати, ну, в пресі, робити прес-конференції, мітинги і все інше. Я кажу всім дисидентам, не тільки мені. Тоді наші приятелі, в тому числі Фуко, організували прес-конференцію. Жискар Д'Естен зустрічає Брежнєва, французька інтелігенція зустрічає дисидентів. Це було чудово, тому що нам було заборонено давати прес-конференцію. Я запропонував прес-конференцію анекдотами, що у нас на всі теми є анекдоти. Задавайте нам будь-яке питання, ми анекдотам відповімо. Це було дуже весело, особливо гарні анекдоти розповідав Галіч і всі інші. Це було дуже гарно. А з Фуко це тоді, коли ми... Це вас після того забрали в поліцейський відділок, ні? Ні, це був інший. Я вже це точно не пам'ятаю. Теж, здається, Брежнєв приїжджав. Ні, то був концерт російської... який представляли спектакль в великому дуже знаному. Євгеній Онегін. Ну, так. Да, ми запропонували культурний бойкот. Культурний бойкот Москви. От така була ідея. Але ми підкреслювали культурний бойкот, тобто проведений культурно. Ми не заважали Євгенію Онегіну, там всяке таке інше. І цікаво, що потім нам... самі актори передавали спасибі, давайте далі в тому самому дусі. Чекайте, а вибачте, переб'ю, бо цього я не знаю. Це для нас тема зараз також підвищеної актуальності. Я не знаю, чи ви в курсі, але, значить, після того, як там купа діятелів культури Росії виступили з листом на підтримку кримської інтервенції, взагалі, значить, ну, з листом на підтримку політики партії правительства і лічно товариша Путіна. От, значить, тут якось от наша спеціально от культурна еліта різко схарапудилася, бо виявила підвищену частотність цих імен на українських афішах. Тобто от вони всі от їздили в Україну, значить, діньгу заколачувати. І тепер от питання, хвилиночку, так бойкотувати їх, не, якщо бойкотувати, то як їх бойкотувати? Ну, тобто зрозуміло, що якби була держава, от в функції якої ви, я бачу, все ще зворушливо вірите за все-таки от радянською традицією. От зрозуміло, що це мало би бути функція елементарна, скажімо, Міністерства культури, яке просто забороняє от такого роду концерти, тому що це, звичайно, плювок. Оце якраз плювок в національну гідність, вибачаюсь. Значить, це все одно, якби в Польщі, там, знаєте, от після Гляйвіця, ну, в Польща 39-го року, от радісно відкрила свої всі там майданчики і ефіри для приїзду німецьких значить, акторів, співаків всяких таких прочих от увеселительних людей. От, і, ну, це насправді називається колаборацією з інтервентом. Знов таки, якщо говорити прямо і не називати речі своїми іменами. Але розкажіть, як ви бойкотували Євгенія Онегіна в зв'язку з приїздом Брежнєва? Бо зрозуміло, що тут Євгеній... Ні, ну вони роблять виставку. В перерві ми піднімаємо плакати і все таке інше. В перерві не заважаємо. Тут дуже важливо не заважати. Коли була виставка «Москва-Парі», привезли надзвичайно цікаві скульптури, картини з московських архівів. Ми підняли французів. Там навколо театру Бабур величезна кількість всяких, ну, хто завгодно, там і циркачі, і малярі, і хто. Ми пояснили, що, чому ми так це проводимо, що тут виставка. Ми дуже шануємо тих, хто тут виставлений, але ця влада не має морального права виставляти
цих малярів, ці скульптури по тій причині, що вони або були розстріляні цією владою, або зараз в архівах. Нормальні люди у нас не можуть це дивитися. Треба протестувати проти цієї влади. Люди зрозуміли, дуже гарно було. Ну, скажімо, виставляли пам'ятник Шевченка. Українська діаспора пропонувала цю скульптуру Архіпенка. Тоді і вже домовилися з мерією, все в порядку біля Української церкви. Поставити цей пам'ятник, і раптово почали радянчики тиснути на Ширака. Ну і ми тоді, і значить там був, приїхала радянська делегація, на жаль, серед них був Коротич, Драч, ми оточили, ну, українська молодь. От, але був перед з нами митрополит Мстислав, теж він нас підтримав. І ми теж пояснювали. Це скульптура Лисенка. Лисенка, який зробив антисемітський пам'ятник Бабиному Ярі. Це бездарний, а то геніальний Архіпенко. Це влада, яка... Ну, тоді якраз вийшли Кобзарі, де викинули кілька поезій Шевченка. Влада, яка цензурує Шевченка. Влада, яка послідовників Шевченка саджає в тюрми. Ну, і все, всяке таке інше. Ну, і французи більш-менш це зрозуміли. Саме дуже важливо було демонструвати це обґрунтоване, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Да, так я повертаюся до того. До Фуко. Одним словом, тоді, ну, був такий загін української молоді, дуже активний, і ми всі, майже всі операції, навіть не тільки українські, проводили разом. Так що нас всіх заарештували. І Везли. Французи вже розуміли, що краще нас особливо не торкати. Нас особливо не торкали, і вели себе поліція дуже чемна, було дуже гарно. Поліція була все. Ну і він передав нам пиво. А потім чекав на сходах, коли ми поставили. А, дуже, і в результаті таких акцій, наприклад, ой, хто це сказав, я волію вірити йому, а не Жескару Дестену. Сімона. Ну, добре. Та багато було всяких. Ну, я знаю, що ви цей, як тільки доходить до вашої особистої участі в якихось подіях, то ви волієте відразу десь якось знищити своє ім'я, тут загладжувати і чого. Як... Знехідь, природна знехідь до того, я розумію, до самопіару. Це були цікаві акції. В Америці, в Канаді, у Франції та багатьох країнах були такі групи, комітети радянських політв'язнів. Комітети українських політв'язнів. Майже всі комітети радянських політв'язнів – це були українці і євреї. Дуже мало було росіян в цих комітетах. Ну і цікаві акції були. Трошки ми мене засмутили тим, що поки ви оце от розповідали, як ви переконували французів, я подумала, що як для того, щоб переконати когось, треба як мінімум знати. От знати, чим відрізняється скульптура Архипенка від скульптури совєтського скульптора Лисенка, привезеної, значить, УРСРівськими урядовцями. Треба знати, що цей самий Кобзар був купірований, і треба знати, які тексти з нього викинуті. Тобто для того, щоб боронитися, треба знати, що ти борониш.
От, а це все знову впирається, на превеликий жаль, в освіту і в знання, і в розуміння, і в володіння своєю культурою для того, щоб могти захистити свою ідентичність. Пардон, ще один дуже важливий момент з культурним бойкотом. Я тоді перед пресою заявив, що ми цю скульптуру знімемо. Бо це проти волі української громади. А, я ще забув сказати, що скульптура стоїть, Лисенка, скульптура Лисенка стоїть біля церкви, яка заборонена в Радянському Союзі. Українська греко-католицька церква. Це дуже важливий момент. І я, значить, сказав, що ми знімемо, ночі приїдемо і знімемо цю скульптуру. Поясню один момент. Українська громада, тобто керівництво, дуже критично поставилося до моєї заяви і заборонило. Я їм пояснив, проблема не в тому, що ми це зробимо, а проблема в тому, що це підніме це питання. Дуже важлива більш важлива боротьба, ніж успіх. Ні, ми б не зрізали. Ми б не нищили цей пам'ятник ні в якому разі. Там була спроба під час нашого мітингу молоді сумівці, бандерівський, це хто? Бандерівський комсомол. Ну там уже все, там уже було суцільне КГБ на той час, ні? Ні. Ну, молоді екстремні хлопці, дівчата. У нас з ними завжди були всякі неприємності. Причому бандерівські не в розумінні тому, що тут говорять. А це окрема партія. Так вони хотіли закидати цю скульптуру пляшками з чорнилами, з усім іншим. Слава Богу, був митрополит Мстислав, який виступив і сказав, заборонив це робити. Бо це було б дуже варварство з нашого боку. На жаль, варварські речі і зараз тут роблять деякі активісти, які дуже потрібні Москві. Москва бреше, правда, постійно бреше. Але тут по пропорції Геббельса 90% брехні, 10% правди. І ось ці всі свинства, які виробляють поодинокі люди серед наших, ну, та ж Фаріон, побиття депутата, хоча його треба було побити, так, побиття депутата, ну, всі це якраз те, що потребує Путіна. Ну, Льоня, давайте це залишимо за кадром з тої простої причини, що ми тут не знаємо, хто наші, хто не наші. Це є якраз ситуація, от, по якій можна пізнати почерк спецоперації. Що фейкове, що інсценізоване, от, що навмисно розіграно по сценарію для того, щоб вкинути, значить, і провокація, і всі ці. Мені весь час ці всі провокативні групи УПА, бо я трошки займалася якраз оцим в архіві. Значить, оці ці переодягнені НКВД-сти з тризубцями на шапках, які там вдиралися, різали якусь сім'ю красноармійців. Так. Фаріон обзиває Лежичка, обзиває. Боже, хто ці люди? Звідки ви їх знаєте? То я просто дивувався, чому не піднялися всі з протестом, щоб викинути її звідти. Ну, бачите, я не знаю, хто такий Лежичко і хто його обзиває, і як його обзиває. Руслана. Треба знати. Окей, згадала. Все, окей, так, згадала. Так. Ні, ну багато таких прикладів. Ні, ну тут... Я зараз відповім на це питання. Який ваш прогноз про неї? Неможливо прогнозувати. Питання, який ваш прогноз про найближче майбутнє України? Неможливо. Я колись дуже радів, перша Україна стає самостійною державою в мирний час. Вона завжди ставала самостійною в час війни, руїни і все інше. І ось нарешті в мирний час все дуже добре. Виявилося, що у нас гнилизна всередині. І ця гнилизна викликала нашого ворога. І тепер це під питанням. Бо війна – це не Майдан. І тут потрібні якісь інші, додаткові сили. Хоча Майдан продемонстрував, що внутрішні сили в Україні є.
чи вдасться їх зорганізувати, не знаю. Давайте ще питання. Які сили, наприклад? Які? Ну, ті, що були на Майдані. На Майдані там були, здається, хто завгодно. Але в цілому знайшлися духовні сили, які не дали розповсюджити якісь пошесті, якомусь ідіотизму, якимось... Тобто люди вели себе дуже гідно і розумно. Пропаганду, як же її опиратися, які є засоби для того, щоб це менше не наспливало? Ну, це справді дуже велика проблема. Одна з переваг Путіна, що у нього головна зброя – брехня. Ми не можемо використовувати ту саму зброю проти Путіна. Та у нас і нема такого апарату. У дисидентів ну, була така зброя, правда. Ми абсолютно безсилі, нас дуже мало, але за нами правда. І це справді давало можливість все одно перемагати. І очевидно, треба дотримуватися цієї правди. Не піддаватися на провокацію. Але знову ж таки, як знайти цю межу? Бо вже здали Крим завдяки не піддаватися провокації. Значить, потрібна якась міра, де треба переходити до сили. І думаю, що дуже важливо підкреслювати це. Ми в стані війни. Ми в стані війни. Це війна. Перестаньте гратися в ігри особистості, ігри добротолюбі і все інше. Треба знайти цю міру. Ми в стані війни, воюємо. Мені здається, що все-таки Україна могла б дещо робити для контрпропаганди. Ну, наприклад, зараз мені пропонують виступити в Марселі, там журналісти збираються зробити велике коло для обговорення проблем України. А фактично у мене майже нема матеріалу, яким я буду ілюструвати. Тобто я буду розповідати свої фотографії, але я не знайшов жодного відео, яке можна продемонструвати про сукупність всіх подій. Зведеного такого компендію, так? Зведеного. Потім, власне, і для... зрозуміло, для всіх дуже боляче населення цих східних і південних областей. Задурених, затомбованих і все інше. Але для них теж потрібно знайти пропагандистські матеріали, знову ж таки, інформаційного типу. Дуже добре почали львів'яни, коли почали обмінювати групи населення туди-сюди їздити. Очевидно, це неможливо зробити для всіх. Треба шукати інші методи. Часто, коли ми ще з Парижу, ну, з Франції дивилися на заяви всяких негідників чи ідіотів, які кричали, а от там бандити, там ріжуть росіян і все, забороняють російську мову. Просто взяти, ах, так, поїхали туди, давай, сплачую тобі дорогу, їдемо туди і покажи, де вони, ті бандити, ховаються. Правда, знову ж на це в мене неприємний спогад. В 91-му році я був в Москві, тоді в Москві розіграли таку гру. Нас запросили партійні бонзи, ну, державні бонзи, я кажу, нас дисидентів. І ми святкували перемогу демократії,
в отелі ЦК партії. Так що я попав в цей отель, дивувався розкошам, які там були. А потім комсомольська, як назвати, чим, як її, не знаю слова, як, шльондра. Комсомольська шльондра з комсомольської газети попрохала в мене інтерв'ю, щоб я там. І сказали мені, що вона їде в Київ подивитися, що там робиться. Ну і дуже велике інтерв'ю взяла. Я попередив її, будь ласка, нічого не міняйте. Або з того, ну, або разом зі мною домовимось. Вона почала говорити про антисемітів, фашистів українських. Ну, нормальний такий набір. Знайомий диск. Знайомий дискурс, який звідтоді не мінявся. А у Франції мені весь час доводилося захищати Петлюру, тому що я, у Франції мені теж було це знайомо. Я кажу, слухайте, давайте пройдемо. Я вчора ввечері пройшовся по Червоній площі. Купка людей стоїть. Жиди, ти. Друга. Масони, ти. Третя купка. Євреї, де. Тобто всі купки людей чомусь в Росії немає було про що говорити, тільки про євреїв. Якщо давайте зробимо, в Києві пройдемося і послухаємо, про що говорять люди. І тоді ви самі побачите, що це, в чому різниця, де фашисти, де антисеміти. Вона погодилась, домовилася, що ми в Києві зустрінемося, і, очевидно, не зустрілися. А потім з'являється величезне інтерв'ю зі мною, де вона просто взяла, обрізала і зробила з мене. Я, наприклад, цитую мого російського приятеля. Русські завжди були імперіалістами. Імперія у мене в серці. Я розповідав про нього. Вона пропускає, що це я цитую росіянина, і виходить, що це я. Зі мною потім довго росіяни в Парижі не хотіли розмовляти. Потім я іронізую, кажу, ну я народився киргіз, і щось там кажу, я киргіз. Викидається те, що ну, я народився в Киргізії, і виходить, що я киргіз. Ну, казна що. Обдурила мене пані. Так що складно з цим. Що ще можна? Це вони тоді ще тільки вчилися, люди. Вони тоді розгубилися. Бо комсомольська правда була чекістською газетою. Комсомол взагалі був центром ЧК, не партія, а комсомол. Це справді? Так. І, ну, от подивіться, як вони фінанси крали. Партія, що партія крала? Не можу подивитися, я того не бачила. Ну, я теж не бачив. Ні, ну так це, давайте це два міста поподробніше. Скільки в нас там часу вже є, пане Дмитре? Ну, хвилин. Нема. 10-15. Добре. Тобто, потрібні факти. І мені здається, є безсумнівні факти показувати. Бо для нормальної людини, обивателя, який не дуже розбирається в усьому, а і ті брешуть, і ті брешуть. Ну, обиватель це розуміє. Всі брешуть, яке це має значення. Факти безсумнівні. Наприклад, рибак – це коли Янукович казав, що рибак втікав разом з ним і їх обстріляли, а потім рибак це заперечив, це можна продемонструвати на відео. Можна підібрати такі очевидні факти. Де багато таких фактів зараз. Ну, мені здається, це знущання над Гаврилюком. Це безсумнівний факт. Можна це обґрунтувати. Скажімо, заяви про антисемітизм, виступ головного раввіна. Та є багато виступів на цю тему.
ті самі сіоністи, які були на Майдані. Можна це продемонструвати. З російськими. Мене дуже здивувала поведінка російської, української церкви Московського патріархату, яка раптово виявилась порядною. Для мене це було. Це можна продемонструвати. Тобто всі, безсумнівні речі, які неможливо оспорювати. Це очевидно мало, треба шукати інших методів. І дуже важливо без пропаганди. Нормальна людина, як її починає товкти в голову, ось я бачу по телебаченню, весь час повторюють одні ті самі кадри патріотичного типу, особливо з боку уряду. Ми перемогли, ми переможемо, ми зробили, ми задушили там. Потім через деякий час дивишся, та ні, ну що ж ви брешете, вже БТР здалися. Ну, я колись тут, кілька років тому назад виступав тут і прохав не вивішувати «Любіть Україну». Я повторю те, що я колись тут говорив в Смолоскипі. Ну, не треба. Коли я дивлюся, мені весь час товчуть голову «Любіть Україну», мені хочеться щось навпаки. Я думаю, це нормальна реакція думаючої людини. Да, і дуже важливо, очевидно, ще дуже важливо, не ловитися на підробки. Бо, скажімо, розповсюдилася інформація, я на неї майже клюнув, що, ну, правда, там було підозріле речення, що кримських татар вже прийнято депортувати. І все, піймалися на це дуже багато людей. Зараз дуже цікаві летючки проти євреїв, начебто від Донецької республіки. Я не знаю, чи це треба було б перевірити. Може, це знову підробка. Тобто весь час журналісти користуються цією книгою, складають на фази, на періоди і намагаються зрозуміти, скільки нам ще баталій треба до того, щоб ми дійсно нарешті дійшли до тієї бажаної, умріяної Європи. І ще от таке питання виникає. Як ви гадаєте, ну, зважаючи на ці проблеми зараз, які ми переживаємо, відходу від Росії, від цієї цивілізації, чи вистачить у нас, у українців, сили нарешті відірватися з цієї орбіти і пристати до європейської? Дякую. Мені здається, Майдани продемонстрували, що такі внутрішні духовні сили у нас є. Наскільки вони масові, а це ж завжди проблема, історія – це проблема мас. Наскільки ми залежимо не тільки від небесної сотні, так грубо говорячи, символічно говорячи, а й залежимо від цих мас, забитих, бідних, затурканих, яких дуже легко зомбувати. І отут тяжко сказати. Це функція молоді і інтелігенції. Якось все-таки просвіщати ці маси. Ми від них залежимо. Дуже часто хочеться сказати, як колись Андрухович написав, відрубити оцих. Ми тоді будемо вільними. Це неправда. Щодо тої книжки, на жаль, з нею теж у мене були не дуже приємні ситуація. Було зроблено все, щоб її замовчати, цю книжку у Франції. І вона не перекладена на українську? Не перекладена. Ні, ну я писав для французів, це був лікнеп, так що я вважаю, що це не так важливо. Причому я навмисно там оминув погроми. І потім деякі євреї мені закидали, а чому ви про це не написали? Ну, я відповідав, давайте поставте мені таке питання, я буду відповідати про так звані петлюрівські погроми. Бо це справді дуже складна історія з погромами. Зараз Москві не вдається поки що розкрутити цю лінію, а Москва буде і далі продовжувати. І ще хотілося б про кримських татар.
Я думаю, Україна дуже винна перед кримськими татарами. Вони себе проявили як найкраще. Україна майже нічого не зробила для них за всі часи самостійності. Правда, єдине виправдання. А Україна сама для себе не дуже багато зробила. Будь ласка, можна? Пане Леоніде, кому ви бачите нова, як то, нова хвиля сила у політичному арені? Де Надія? Те свіжі кров в Україні. Ми йдемо на президентські вибори, там самі з Тимошенко, Порошенко, які були при владі останні 10-20 років. І це на жаль. Скажіть ваше бачення. Я не бачу. Це були ці сили на Майдані, я їх не знаю як слід. Це сам Майдан мусив би висувати ці сили. Я не знаю. У мене є якісь ілюзії. Мене поправляли, так що я не берусь говорити конкретно. Не знаю. Якось, що на майбутньому буде в Україні? Не знаю. Бачите, люди хочуть конкретних відповідей на питання, як жити далі і що буде завтра. Скажіть, що все буде добре. Я після 6-го року, коли я почав розуміти, що ми програємо, бачив, як мої дуже близькі мені друзі лаються між собою. Хто це Тимошенко, хто це Ющенко. А в мене вже було тоді відчуття чума на обидва ваших будинки. Вони програли, це не Янукович виграв. Тому мені жахливо це стає, коли я дивлюся, знову ті самі фігури. Так, наче Майдан нічого не порадив. Але це не я вирішую, це Майдан мусить вирішувати. І тут теж проблема. Під час війни не можна критикувати уряд. Але треба критикувати. А оце дуже для мене важлива тема, яку я не заторкнув. Коли я виступив перший раз проти Ющенка, коли він дав нагороду Спадаренкові антисеміту, фантастичному антисеміту, і інші гріхи, я відмовився від медалі за мужність тоді. І мене багато хто засуджував за це, своїх не критикувати. Оце одна з наших хвороб. Своїх не критикувати. А чи вони свої? Я посварився з одною дуже близькою мені людиною після того, як я почав говорити, що Ющенко теж краде. Ющенко там те. І це була людина старшого віку, і в неї майже був серцевий напад. Я здався, перестав критикувати. І це дуже тяжко. Друга людина мені теж дуже близька в ті часи казали, я б з тобою погодився, але є політв'язні по селах, колишні політв'язні по селах, і для них ця нагорода за мужність для Хельсінської групи дуже важлива, вона їх підтримує. Я не можу тебе підтримати. І оце крок за кроком ми погоджувалися на фальсифікат наших ідей. Треба своїх критикувати. Але саме критикувати, а не бити. Дозвольте ще одне питання. Да. Наскільки я знаю, що ви живете у Франції, так? Да. Як правило, як історично так складалося, що французи, французька еліта, інтелектуальна, політична, вони, можна сказати, русофіли або русоцентристи. Ми знаємо офіційні позиції їхніх урядовців, так? Президента, міністра оборони. Вони засуджують Росію, засуджують дії. Але насправді, наскільки щирі є ці позиції і наскільки, що взагалі відбувається у цьому всередині французького інтелектуального середовища? Як зараз вони справді реагують? У мене враження, що дуже мало цікавиться правдою. Скажімо, я можу порівняти з Німеччиною, що мене дуже здивувало.
здається, Меркель нарешті прийняла якісь більш-менш розумні позиції. Але чи 40%, чи 60% німців за невтручання. Це означає, що преса не повідомляє німцям, як слід, що діється, не розуміє. Боюсь, те саме з інтелектуалами. В Німеччині. Ну і те саме у Франції. Так що я дуже радий був, коли мені запропонували виступити в Марселі. Марсельські журналісти. А тільки тому, що там дуже близький приятель журналіст, колишній комуніст. Не стосовно німецьких інтелектуалів, то не перебільшуйте, Льоні. Справа в тому, що ми живемо в маленькому, це майже селі. Ну, але там, у Франції, преса місцева, локальна, вона невелика, але повсюду є. Вона не дуже глибоко описує події. Але завжди є якісь такі описи, які подають події. І перед тим, як ми сюди виїздили, ну, ми вже маємо якісь приятелі, там тільки французи. Тому там немає проблем, вони, да, ну немає людей таких говорить. Ну, хоча це містечко, де були колись перед війною і після війни було багато українців, які їхали в еміграцію під час війни, були дуже історії драматичні, які ми там дізналися, але вони всі діти. Люди, яких я зустрічала фактично в останні дні, вони до мене підходили, прості люди, знаєте, там дуже прості люди. І казали, о, а ми бачились. Ви знаєте, а я весь час тепер про вас думаю, про Україну. Ну, щиро скажу, що вони дуже були, просто коли показали всі ті маєтки. Маєтки, які всі бачили, то пішло по всьому світі. Не може бути такого. Ну, не може таке бути, я це так. Знаєте, це все залежить ще від інформації. І люди там прості, тому вони знають трошки. Звичайно, що вони цікавляться. Що, але вони цікавляться. Ну, бо вони всім цікавляться, що в сусідньому селі, що в будь-якому. Але і вони бачать, що відбувається. Так що проблема, як завжди, інформація. На жаль, таких, як Беашель, Бернар Леві, мало. І то тільки завдяки... Акерман. Тільки Галя Акерман, яка фактично дала йому інформацію. Все. Он воно що, а я думаю, звідки ж воно. От спасибі, що сказали. А її чоловік, його Маркаде назвав гуцульський супрематист. Він поєднує кабалу і гуцульський орнамент. Так що він дуже добре розуміє, що таке Україна. І тому і Галя добре розуміє. Вона часто тут буває. Тобто ми у висліді приходимо до того, що українцям просто треба розробляти свою мережу агентів впливу. Це все для фан. Бо це те, що робили росіяни завжди. Я працювала... Радянчики. Так, радянчики. Ну, але ми не задавали. Бо я працювала і викладала в СССР. Інколи були студенти українського, ну це було дуже рідко. І всі викладачі, я більш-менш знала, викладачів ліцея, в усіх, де є російська мова, це всі були пов'язані з Москвою, французи. І об'єднувалися спеціально в такому об'єднанні викладачів. І вони напряму були пов'язані з керівництвом. І тому студенти, які готувалися на іспити вищої школи, вони всі проходили програми фактично радянські. А оскільки у французькій школі це такий порядок, викладач не має права бути, викладати свої політичні погляди, це заборонено, вона має викладати. Ну, а оскільки мене все одно ніхто не розумів, я була там одна, то я розмовляла з студентами, і я просто... Ну, я міняла їм бачення на цьому. Так що я їм пояснювала, що насправді є, там, що це економіка, радянська політика. Але тому
Ми дуже великі українські завдяки самошкоді. Так. І зараз, як кажуть їхні політики, деякі, зараз КГБ набагато сильніше у Франції, ніж було в радянські часи. Це всюди так? Так. Особливо, технології нові дозволяють. Особливо через церкву. Раніше через компартії було, а тепер через церкву. Ну це, я до цього можу тільки докинути, що стосовно Німеччини, щоб ви не мали жодних ілюзій, тому що новий пакт Молотова-Ріббентропа ніхто ще не відміняв. От, і, значить, те, що в 2000, коли там на Бухарестському саміті 2008 року, в травні, от, на Бухарестському саміті вийшло наяв, ось цей самий союз Путіна і Меркель, і блокування ПДЧ для України і Грузії, і через 3 місяці після цього грузинська війна, російсько-грузинська війна, після якої, в принципі, будь-кому думаючому вже було зрозуміло, що наступною на черзі Україна, і, власне, цього не щось можна було чекати. А я, свого боку, вам можу сказати, ну це вже це потім якось окремо в кулуарах, але, в принципі, значить, вся абсолютно медійна сфера Німеччини, тобто Меркель ломанулась уже тепер, коли ніби відступати їй не було куди. А загалом вся абсолютно німецька медійна сфера, вона дуже, ну принаймні з 2008 року явно, перед тим менш явно, вона вся була орієнтована на Русланд Ферштандунг, значить зрозуміти Росію, що от Росія так, от Росія має свої, значить, там от інтереси, Росія, значить, та от специфічна країна з своєю історією і так далі, і так далі. І після того, як Франкфурт Альгемайне Цайтунг таки опублікувала в кінці січня мою статтю, в якій я говорила про ФСБ, котре стоїть от, значить, за цим самим от сюжетом у Києві, от, то мій німецький перекладач, от перекладач музею покинутих секретів берлінець, написав мені, значить, а резонанс там був достатньо сильний, сказав, що як незвично читати в німецькій пресі щось про Росію не в рожевих тонах. Це кінець січня ось цього самого 2014 року. Так що вони, у них зараз дуже велика ломка. І те, що там від 40 до 60%, розумієте, от людей от ще, значить, не перестроїлись, кажучи, значить, старим горбачовським дискурсом. От, то це тут не варто цьому дивуватися. Просто ми погано розуміли, наскільки і до якої міри значить, ну, такий контроль за фінансами, контроль за інформацією, який відсоток німецьких банків, значить, у російському володінні, який взагалі відсоток російського проникнення на німецькі ринки, і в тому числі на медійні ринки, і на інформаційні ринки. 2006 року, значить, після одного мого лезунгу, здається, тоді польові дослідження з українського сексу вийшло німецькою, це чи 2005, чи 2006, я їх зараз уже не пригадаю. От, ну, в кожному разі до мене підійшло після виступу, ну, фуршет, розмови, значить, і так далі, от все гаразд. От, і тут до мене, значить, карбованим кроком підійшло двоє, ну, настільки карикатурно, значить, як поліцейських мужчин, що просто можна було якось їх знімати в комічному фільмі. От, і відтягнувши мене в куток, дуже діловито почали мене допитувати, от дуже діловито і професійно, їх цікавило тільки одне питання. Ну, тобто, зрозуміло, що це не є читацька публіка, вони явно не виглядали на людей, котрі прийшли на, значить, лезунг, на читання от з приводу роману і так далі. Вони дуже діловито мене взялись допитувати, отак професійно, просто з двох кінців, значить, з двох сторін, так от. Коли Україна розпадеться? Га, сказала я, 2005 рік чи 2006.
От чому весь цей дискурс, так би мовити, а давайте віддамо те, давайте віддамо се, це не придумано, вибачте, значить, ніяким Юрчиком Андруховичем, він просто тут його поюзали. От, значить, тут уже він виступив в ролі корисного ідіота, от який підхопив вкинуту тему. А це вкинута тема, яка давно вкинута, давно мусується, з 90-х років вона вкинута. От, і вона розвивалася, і вона розпрацьовувалася, і ми просто не свідомі того, до якої міри. Особливо останні 14 років весь Захід знав про Україну тільки одне, що Україна – це країна розколота на Схід і Захід. На Схід проукраїнський і на Захід проукраїнський типу європейський, і на Схід, який російськомовний і хоче до Росії. Я, либонь, разів із 500 на різного роду виступах мусила повторювати, у мене вже стереотип і алгоритм. От. Що, значить, ви знаєте, що те, що в Україні є україномовні і російськомовні, зовсім не означає, що вони не розуміють одне одного і що російськомовні не читають українських книжок. О, вірклих, рілі, дивувалися кожного разу, бо їм навіть цього не сказали. Після цього вже наступною чергою йшло питання, а яка різниця між цими мовами, українською і російською? Is there a big difference? Німцям я стабільно років 10 відповідаю, it's like German and Dutch. Ага, значить, заспокоюються. Те, що це індустрія, індустрію, тепер, очевидно, тепер, коли...